Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і сьогодні ми зробимо перший погляд на FIFA 15 на Xbox 360. Тобто тут Old Gen, і одразу почнемо матч. Манчестер Юнайтед, звичайно, за кого ж ще ми будемо грати. Ну, окей, давайте подивимося спочатку на менюшку. Менюшка майже не змінилась, тільки вона стала темнішою. І... ну і все, там щось летить, я не знаю, такі анімація на задньому плані, якісь чи листочки, чи щось таке. Ну а так, меню звичне для нас тепер уже. І швидкий матч. Одразу класична розстановка, класична комбінація клавіш у нас буде. Так, Манчестер Юнайтед, і давайте... з Ліверпуль, не знаю навіть, програти зразу у Ліверпуля. А давайте, щоб було цікавіше, одразу таке англійське дербі, запекле, історичне таке. Так, скільки форм? Три форми у Манчестер Юнайтед, біла, червона і синя. Беремо червону. Так, у Ліверпуля ще класична є. Так, жовта. Ну, давайте їм виберемо отаку синю. Темно-синю з чорним. Так, ось тут уже змінилося. Бачу, Роберт Медлі буде обслуговувати матч. Так, тут уже трошки змінилось. Менюшка, параметри гри. 4 хвилини легенда. Олд Траффорд. Давайте о 21-й годині зіграємо. Так, тут... так, давайте... а, ні, це випадковий. Давайте не буде. Нехай не буде. У нас покоцане поле. М'яч. Так, тут все зрозуміло. Камера. Я вже налаштував. Телекамеру. Як завжди, найвище, щоб стояло, і найменший масштаб. Так, тут що у нас? Так, вкил-викил. Ну, давайте нічого не змінювати. Поки що. Так, звук ясно. Ну, там все по 50. Все як завжди. Давайте керівництво командою. Тут також змінилось. Я, до речі, шукав, де ж тут своя тактика. І от вона. Отак просто натискаєте. І можна створювати свою тактику. Ну, це не зараз. Давайте подивимось спочатку, хоч хто у нас тут є і що у нас за тактика. Склади тут старуваті. Треба буде їх підкоректувати. Так, Еванс, Джонс. Так, що тут? Кагава, і ще бачите, Велбек, Чечелі, то всі тут є. Так, Блекет, 60, Клеверлі, також ще в Манчестер Юнайтед. Ну... нехай буде такий склад. Рера, Дімарія, Мата. Ну, окей. Я не граю ніколи з тактикою 5-3-2, але нехай буде. Так, а, до речі, хотів перевірити, чи можна подивитись... так, можна. Можна подивитись. Скіли. Слаба нога 2, 4 особливі прийоми. У Дімарії. Так, спеціалізація... так, і до травм він схильний, це погано, що так зробили. Так, і все, ми можемо починати, дивимось, нові, може, якісь завдання будуть, ну, такого я не пам'ятаю, тому, мабуть, це нове. Так, по центру, удар, так, є. Все, розпочинаємо матч. Ох, яка заставка, Барклайс Прем'єр Ліга. Манчестер Юнайтед Ліверпуль, якось без виходу, без нічого, одразу. Ну, це товариська гра, тому тут це допускається. Дар'юш Шпаковський та Володимир Шаранович будуть вести свій ефір в сусідній кабінці. Люк Шоу, одразу кажу, що він схожий. А це хто у нас без обличчя? Паутіньо також схожий. Ми зараз подивимось в повторі, які нові обличчя є. Якось так, не знаю, може це налаштування
телевізору, але якось темніше стало, ніж було в FIFA 14. Ну, контраст, я думаю, і яскравість можна буде підкоректувати. Так, склади Манчестера та Ліверпуля. І зараз тільки ми розпочнемо. Ну, такі нові оформлення бачу. І тільки ми розпочнемо, одразу включимо повтор. Так. Так, давайте одразу включимо повтор. Так, це ми вже все знаємо. І ось що нам треба. І Дехеа перший у нас на огляді. Дехеа, ну, він і так був гарно схожий, ну тепер іще краще. Валенсія, до речі, став схожим. Це радує. Філ Джонс. Ну, з закритими очима він. Нехай відкриє. Ну, тут він краще виглядає, ніж насправді, коли бореться за м'яч. Це хто у нас? Це у нас Джонні Еванс, і чомусь йому обличчя не вставили на Xbox 360. Маркос Рохо. Те ж саме. Люк Шоу. Ну, Люк Шоу шикарно схожий. Далі пішли. Анхель Ді Марія. Нормально. Андре Рера також схожий. Хуан Мата. Ван Персі, начебто, і не змінилось у нього обличчя з 12-ї FIFA. І Вейн Руні, капітан команди, також гарно схожий. Міньоле. Є геймфейс. Глен Джонсон вже давно у нього був. Уже роки 3, мабуть. Так, Ловрен також схожий. Шкрутел. Та... І хто це? Дивимось, Альберто Морено. Альберто Морено у нас зі стандартним обличчям. Стівен Джерард трошки задрімав. Хендерсон. Борліні. Це ж Борліні. Зараз подивимось. Ні, це Ален, звичайно. Який Борліні. Так, Стерлінг. Стерлінг у нас повинен бути схожим. Так, треба... О! Так, Стерлінг у нас схожий. І останній, хто... На полі це Старліш, ну, він і був з геймфейсом. Все, давайте розпочнемо гру, подивимось, чи щось не змінилось в самому геймплеї. Джерард. Так, я точно знаю, що тут стало більше таких тактичних варіантів. Зараз я це покажу після того, як відберу чи пропущу гол. І рикошет, мабуть, був. Кутовий буде. Так, от, звичайно, зараз таки відіб'ємося від кутового. І удар Дехеа, і ще один кутовий, Ліверпуль одразу нас притискає і не дає нічого розказати. І не дає навіть відчути гру, бо поки що я взагалі нічого не відчув. Так, звичайно, атака, суператака і ще всі в нападі. Захист, суперзахист та автобус. Ось так от. Тепер... Хуан Мата. Так. Ну, такі вони начебто. Давайте зараз перше враження. Рера. Ну, з м'ячем так працюють трошки не так. Трошки не так, як в 14-й. Ван Персі. Давайте попасуємось трохи. В один дотик мене цікавить також розпасовка. Непогано. Так. Непогано. В один дотик можна грати. За допомогою таких пасів можна дуже красиву комбінацію розіграти. Валенсія пробіг в поперек поля. І давайте подивимось, що тут з навісами. Ох, куди ти навішуєш? Ну так вони трошки рухатись почали. Не так, як в 14, і це дуже добре. Стерлінг. Коутіньо. Відібрати м'яч важко, але можливо. Шоу. Андер Рера. Ну, зараз подивимось, що у них з дриблінгом. Ось такий пас від Ді Марії на Валенсію. Валенсія, ну, він просто біжить і робить фінт трошки не в тему. Альберто Морено вкидатиме аут. Один матч ми зіграємо в цьому погляді.
Шкрутел обіграв Ван Персі, який в підкаті летів. Старідж. Старідж на Хендерсона. Звичайно, газон тут не такий, як в Некстгені, який ми бачили у відео всіляких різних, і з виставок, і так далі. Ді Марія. Ну, чи зможемо ми... Ні. Тут щось він забарився. Забарився. Стали з м'ячем працювати також трошки по-іншому. Поки що не можу сказати, і не знаю, чи до кінця матчу зможу сказати, чи легше стало, чи важче, а тут могла бути помилка. Щось за тих стадіон. Взагалі я його не чую. І так, дивіться, попросити підтримку можна тепер. Так, і ще щось можна було зробити, мабуть, сказати, щоб всі йшли вперед. У мене таке враження. І ще можна перевірити, і це треба зробити зараз після цієї атаки. Нормально, Еванс нормальну швидкість показав і не дав комусь із футболістів Ліверпуля, мабуть, то Старлідж був, вийти один на один. Наш аут повинен бути. І я ставлю всі в нападі. Поки що не можу поставити. Ось. Всі в нападі. Мене цікавить, як ця функція працює. Бо в 14-тій суператака не завжди працювала коректно. І часом ти ставиш суператаку, а люди йдуть пішки в напад. Тому давайте навішувати. Навіс! І наш гравець не виграє. Ось, Руні. Руні спіткнувся. Старідж. І також мене цікавить автобус. Також цікавить автобус, як працює. Чи ми пропускаємо. Чи автобус, при автобусі будуть всі стояти в захисті, чи вони будуть тікати в напад. Так, перший гол ми пропускаємо. Хоча при перевірці я Арсеналу забив першим. Був Вейн Руні автором забитого голу. Так, Мата! Удар! І в ближній кут. Міньйоле. Розвернулись непогано. І тепер спробуємо навіс. Удар! 1-1. Одразу Андерера. Зрівнює рахунок. І з подачі в Вейна Руні. Ну, непогано. З кутового не так часто вдається забивати комп'ютеру на легендарному рівні складності, а тут залишили одного Андера Ереро, і він спокійно поклав м'яч у ворота. Непогано. 1-1. Пропустили на 45-й, забили на 45-й. Ну, це постійно така фішка у FIFA, що можна кілька голів забити на останній хвилині. Перший тайм закінчено, стадіон начебто не змінився, вболівальники також. Ну і всі ці сцени начебто такі ж самі, як і в 14-й. Графіка, ну газон такий став зеленіший начебто, чи це вже здається. Ну, газон мені подобається в плані того, що він не ріже очі, приємного кольору. Зелений взагалі дуже приємний для очей. Він на нього нормально можна дивитись. Звичайно, не такий, як салатовий, які можуть різати око. А тут все нормально, все видно. Футболістів, м'яч. Тому комфортно. По картинці комфортно. Шкрутел на Джерарда. Ален на Коутіньо. І ми провалюємось, і я думаю, що треба поставити автобус і подивитись, як будуть діяти наші футболісти. Андре Рера якось ледь-ледь розганяється. Ми ще граємо не своєю тактикою, в 5 захисників, і все одно змогли пропустити 1-1. Вийшов Старлідж з Дехе. Так, перші заміни пішли. Емре Джан, хоч там і через букву С, але начебто він Емре Джан. Так, автобус. Парк Зебас. Так, все, поставили автобус і перевіряємо, як
будуть вести себе наші футболісти. Ну, поки що я не бачу, щоб Ді Марія і Хуан Мата поперечена. Ну, щось Дехея такий трошки неадекватний. Але, так, рикошет був поперечено, і потім, дивіться, Дехея витягнув, але м'яч начебто не йшов у ворота. Поставив я автобус, але Мата і Ді Марія, наскільки я бачив, не повернулись. Не повернулись в захист. Люк Шоу запускає на Вейна Руні. І давайте кілька фінтів. Я знаю, що тут ввели новий фінт. Хоч я з ним уже знайомий по грі FIFA 14 World Cup. Зараз я його спробую показати. Ну, розіграю. Дивіться, що зробив Ліверпуль. П'яточками розіграв. І Джерард давав, і ще хтось. І таки нам забивають вдруге. Не допомагає автобус. Всі в нападі. І зараз я вам покажу цей фінт. Ось. Тепер такий розворот буде. А тепер я не знаю, який фінт... Ну, цей фінт, який був на цю комбінацію. Тепер де він? Ну, він і не дуже ефективний був. На жаль, я вам зараз не можу його показати, і там штраф... Ні, там пенальті! Пенальті, ну, досить непогано я пробіг Ангелем Ді Марією. І було так комфортно бігти. Давайте і ми заміну якусь зробимо перед пенальті. Ді Марія, до речі, вже потомились. Ді Марія і Ерера. Ну, я Ереру зміню, автора забитого голу, на, наприклад, Яну Зая. Ді Марію також зміню. От сюди Мату поставлю. Потім отак от Руні. І випущу... Хоч він і зараз в Реалі, але випущу Чичеліто. Нехай буде. Так, і пенальті. Пенальті буде бити Вейн Руні після заміни. Після заміни. Так. Вібрація пішла в джойстик. Але нічого. Ну, я помітив ще, що... Пенальті стали трошки іншими. На жаль, ну, як так буває, на запис постійно не забиваєш пенальті. Бо коли я перевіряв гру, пенальті я забив. Після матчу у мене там пенальті були. І їх я забивав. І, до речі, вони трошки змінились, бо удари такі стали потужніші. До речі, Балотелі виходить в Ліверпулі. Ох, яка помилка! І тепер треба виводити один на один Ван Персі. Ван Персі удар! 2-2. 2-2. Ну, неймовірно. Неймовірна помилка від Мартіна Шкртела. І Чичеріто вивів один на один Ван Персі. До речі, який ще більш-менш бігає, бо в 14-й мені ним було дуже незручно грати. Він був повільним, він був неповоротким. І його суперудар не рятував. А тут, бачите, пробіг, навіть його не наздогнали. Тому, може, Ван Персі я в кар'єрі продавати одразу і не буду. Побачимо. Побачимо. Звичайно, якщо буде кар'єра на каналі, то я її почну за Манчестер Юнайтед. Мій улюблений клуб зараз переживає не дуже гарні часи. Тому це ідеально зараз взяти Юнайтед. Янузай! Янузай, і буде простріл! Простріл від Янузая і... Ну, неймовірно! Ну як же ж ти, Чичеріто Ернандес, б'єш в стійку. 5 хвилин залишається. Могли ми вирвати перемогу на останній секунді. Балотеллі. Балотеллі, Валенсія, непогано тепер в підкаті. Не зміг. Ну, цікаво грати, одразу скажу. Такий футбол став, може, більш реалістичним. І закидає! І тут Дехе рятує. Став він трошки не такий. FIFA 15 все-таки відрізняється, навіть на Xbox 360. Став, ну, по першому враженню досить непогано. Так, дивимось порушення правил.
Філ Джонс збив Маріо Балотеллі. І тут треба перехоплювати. Але треба обережно це робити, бо можна заробити пенальті в свої ворота. І, до речі, це ми ще не реалізували 11-метровий. І граємо 2-2. З Арсеналом при перевірці я також зіграв 2-2, але там я двічі виходив вперед, а тут я двічі поступаюсь. Поступався. І тепер головне, щоб третього разу не було. Ми граємо, по-моєму, ще досі всі в атаку. І Балотеллі не можна давати пробивати. Еванс, Рохо. І знову я включу пенальті, щоб показати, що вони трошечки змінились за своїм виконанням. Так, ну ставимо, хто там б'є. Ван Персі. Перший пенальті і удар. Та що ж це таке, чого я не можу друге пенальті вже забити? Давайте Балотеллі покаже, як треба це робити. І удар, бачите який? Удар такий потужний. Вейн Руні. В матчі не реалізував, а тут ледь-ледь, але реалізовує. Так, ну треба брати один пенальті від Стівена Джерарда, це було б дуже доречно. І так, Давід Дехе бере пенальті. Чичиріто Ернандес. Удар, чудово. Який там рахунок у нас? 2-1 і удар в запасі у Ліверпуля. Маркович. Маркович. І зупиняється поперечка і ні, не забиває. Не забуває, Хуан Мата буде пробивати в правий кут, одразу кажу. І удар під поперечку. От такі удари, я таких рідко робив в FIFA 14, як щойно Мата пробив. А тут досить безтрудно, що можна так зробити. Так, Дехеа і Коутіньо, Коутіньо! Ух, який гарний пенальті! Валенсія. Валенсія проти Міньоле. По останньому удару, наскільки я зрозумів, це буде. Так, п'ятий удар. Вібрація геймпаду. Валенсіо удар. Спокійно розводить по кутах. І ми виграємо. Неймовірно, але... Стоп, зачекайте, ми ж перші начебто пробували. А, звичайно, звичайно, звичайно. Я забув, що Ліверпуль не забив двічі. Один раз взяв Давід Дехе, а другий раз Маркович влучив в поперечку. Так, навіть неочікувано і перемогли. Добре, що не знав, що це був вирішальний удар, хоч там і перед тим був ролик. Ось такий гол забив нам Старліш. Потім ми одразу зрівняли за допомогою Вейна Руні та Андре Ерери. Супер розіграш в виконанні Ліверпуля. П'яточками за атаку вони зіграли мінімум 3 рази. В кінці атаки 2. Старліш і Джерард. І нам не показують гол Робіна Ван Персі, а показують вирішальний промах Ліверпуля. Ну що я можу сказати? Мені перше враження, по першому враженню мені сподобалось. Дриблінг став таким більш гнучким. Можна пробігти. Поля багато. От чому я кажу поля багато. Бо в FIFA 10, наприклад, мені не вистачало поля взагалі. Я давав пас і одразу двоє там, чи троє біля тебе. І нема куди пробігти. Тут все-таки місця вистачає. Можна і на фланг зміститися, і обіграти непогано, і розіграти. Не зрозумів я до кінця, як діє тут всі в атаку і автобус. Якось поставивши автобус, люди майже не змінили своє перебування на полі, вони не стали всі біля штрафного майданчика. Може, не встигли. Всі в атаку, ну також я не побачив такого рвіння, щоб всі просто перли в атаку і забивали гол. Тобто з цим треба ще дивитися. Графіка майже не змінилась, кілька нових облич, стадіони, вболівальники і самі футболісти начебто такі ж самі. Грати цікаво, але це було тільки перше враження. Я не знаю,
що буде далі. Ну, по першому враженню, все непогано. На цьому будемо закінчувати. Це був перший погляд FIFA 15 на Xbox 360. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. На цьому будемо закінчувати. З вами був Дені 3D. На все добре.